17 квітня – Всесвітній день гемофілії. Це рідкісне і невиліковне захворювання. Скільки хворих у Запорізькій області, як лікуються такі пацієнти і з якими проблемами стикаються, нам розповіли в обласній клінічній лікарні. Гемофілія – хвороба рідкісна, але серед інших генетичних захворювань зустрічається досить часто. Вона викликає зниження фактора згортання крові. А це вкрай небезпечно для життя. Навіть незначна травма може призвести до значної втрати крові. Пацієнти з цим захворюванням мають різні види кровотечення. Це підкожне кровотечення, внутрішнє, міжмишечне кровотечення. І дуже часто поражаються сустави, що приводить до ранньої інвалідизації цих пацієнтів. Є легка і важка форми гемофілії. Лікування медикаментозне за допомогою спеціальних препаратів, які сприяють швидшому згортанню крові. До їхньої появи пацієнти рідко доживали до середнього віку. Излечение пацієнта, к сожалению, невозможно. Только идет заместительная терапия, вводится препарат, восьмой фактор или девятый фактор, а при необходимости другие факторы, как заместительная терапия, чтобы уменьшить риски кровотечения. Также препарат вводится, если уже начинается кровотечение, то необходимо оказывать помощь этому пациенту. Для профилактики препарат вводится при гемофилии тяжелой степени и для пациентов, которым планируется какое-то оперативное вмешательство, экстракция зуба или операция любого характера, где прогнозируется кровопотеря. Жінки з гемофілією – вкрай рідкісний випадок. Хвороба вважається суто чоловічою і найчастіше проявляється у дитинстві. За перших ознак лікарі радять негайно звертатися до них. В то время, когда ребенок начинает активно двигаться, ходить, появление гематом, то, что всегда настораживает родителей. И именно с этими жалобами чаще всего они обращаются к врачу. Но бывает ситуация, когда фактор свертывания снижен, но не полностью, не до глубокого дефицита. Тогда проявление может быть заболевание уже и в подростковом, а иногда даже и во взрослом возрасте. То есть, если у пациента не было никаких оперативных вмешательств, то он может и не знать, что у него это заболевание. Існує і проблема з діагностуванням. Визначити, який саме препарат є найбільш ефективним, яка ступінь важкості хвороби в Україні можлива лише після спеціального аналізу, що проводиться тільки у Києві. Натомість немає проблеми з необхідними препаратами. Вони фактично постійно є у наявності і безкоштовні. За останні роки ситуація значительно улучшилась з забезпеченням препаратами для цих пацієнтів. В детском возрасте уже активно внедряется профилактическое лечение для пациентов с тяжелой гемофилией. Во взрослом возрасте для взрослых пациентов мы надеемся, что это тоже будет в ближайшее время. Для ургентной помощи, для помощи там, где планируется операция, экстракция зубов, мы фактором обеспечены полностью. И восьмой фактор, и девятый фактор у нас в наличии есть. Мы даем там, где это нужно. Эти препараты бесплатные для пациентов. Але цього недостатньо. Потрібна системна допомога. Медицина в настоящее время достигла такого уровня, где этот человек, если поставлен диагноз гемофилия, он может жить полноценной жизнью, быть активно, работать, быть спортсменом, и вопросов не возникает, если обеспечивается достаточно адекватное лечение этому пациенту. Поэтому во всем мире привлекается внимание общественности к этой проблеме. Проблема, которая при помощи государства, она решается. Зараз у світі 400 тисяч хворих на гемофілію. В Запорізькій області без урахування дітей 60 людей з таким діагнозом.